Шокуюча новина. Живі динозаври у Києві. Ну, власне, не зовсім справжні, але виконані надзвичайно реалістично. Вони рухаються і ричать. Страшно. Насправді, я дуже рада, що він не справжній, адже біля такого хижака я б довго не простояла. Зараз я стою біля тиранозавра, якого називають королем гігантських рептилій. Такий динозавр-хижак важив понад 7 тонн. Довжина його була 13 метрів. Окрім динозаврів-хижаків, які їли птахів, тварин та інших динозаврів, існували і травоїдні динозаври, які харчувалися листям дерев та іншими частинами рослин. Як це роблять, наприклад, жирафи. Тільки динозаври були дуже великими. Найбільші динозаври якраз і були рослинноїдними, наприклад, бронтозавр. Виключно на рослинній їжі він виростав до неймовірних розмірів – 22 метри у довжину та 12 метрів заввишки. Насправді, травоїдних динозаврів досить легко відрізнити. У них немає таких величезних зубів, як у хижаків. Як бачимо, цей досить безпечний. Скільки існують різних видів динозаврів і скільки тут представлено на виставці? Вже знайдено сотні видів динозаврів. На виставці у нас представлено 20 видів динозаврів і 25 моделей. Вони виконані в натуральну величину, виконують рухи, які ми припускаємо, виконували на справжні динозаври. Також скопійовано реальний колір. За типом будови динозаври діляться на два різновиди – птахотазові, в яких будова тіла є більш схожою на пташину, та ящеротазові. А чи правда, що динозаври походять від птахів? Птахи від динозаврів. Птахи від динозаврів? Птахи, так, виходять від динозаврів, це правда. А динозаври від кого? Динозаври від пластунів, від риб. Ці тварини панували на Землі протягом 160 мільйонів років. Останні динозаври жили на нашій планеті більше 65 мільйонів років тому. Науковці з усього світу і досі намагаються розгадати причину зникнення динозаврів. Існують різні версії. Чи відомо, чому насправді зникли динозаври? Через великий астероїд, який впав, або через льодовий період? Ми, напевно, ніколи не дізнаємось про це, але, скоріш за все, це був астероїд, який так їх вбив. Динозаври – великі страшні тварини, але завдяки своїй силі, міцності та загадковості вони є цікавими не тільки для вчених, але й для багатьох з нас. Всі діти полюбляють динозаврів, я сам також полюбляв. Дитячі реакції, хтось плаче, хтось не виходить звідси годинами. Часто навіть батьки тягнуться до дітей подивитися, там мама хоче, мама дивиться, дитина десь сидить, там в пісочку грається, а батьки ходять з такими очима, дивляться, дуже цікаво. Дорогі друзі, нагадаю, що виставка триватиме до 15 жовтня. До речі, цікаво, що саме слово «динозавр» з грецької мови перекладається як «страшний ящур». Ну що ж, на цьому ми з вами прощаємось. До зустрічі в ефірі!